Представники молодіжної громадської організації «Центурія» вкотре долучаються до щоп'ятничної акції в Хмельницькому. Наша організація кожну п'ятницю приходить на акцію в підтримку воєнополонених, підтримує всім, чим може. Ми підтримуємо лозунгами, різними плакатами. Понад рік приходить на акцію, розповідає Наталія, дружина безвісти зниклого військовослужбовця 19-го окремого стрілецького батальйону. Ми ходимо на акції для того, щоб докричатися до світу, докричатися до людей, щоб вони почули крик безвісти зниклих, так само, як і чуємо його ми, щоб достукатися до людей, щоб вони підтримували. Бо наші рідні, хоч і титани, але в титанів теж закінчуються сили. 17 місяців чекає свого чоловіка Катерина з Меджибіської громади. Чоловік зник безвісти. Поки що якогось підтвердження, що він в полоні, ми не маємо, але дуже надіємося і чекаємо. Я відчуваю, що він живий, я знаю, що він живий. З прапором, на якому портрет її чоловіка, прийшла на акцію Аліна. Каже, він зник безвісти 6 березня цього року. Чекають його із 7-річною донькою. Вона така дуже татова дівчинка. Коли я їхала в координаційний штаб, я теж періодично їжджу в Київ. Вона каже, ну розповідає моїй мамі, каже, бабусю, ти знаєш, мама поїхала в Київ тата шукати. Я так хочу, щоб вона його знайшла і вже приїхала разом з ним. Цього разу на акцію «Поверніть героїв з полону» вийшли 70 учасників. Це 105-та акція на підтримку військовополонених, каже її координаторка Леся Стебло. На цю акцію приходить багато волонтерів, на цю акцію приходять громадські активісти, на цю акцію приходять просто небайдужі люди. А в першу чергу це ті, хто чекають. Наступна акція зі слів координаторки відбудеться в Хмельницькому 23 серпня. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.